Всім привіт! Ви на Хмельниччині і я, Світлана, радо вітаю вас на нашому каналі. Відновлення старого газону без орання, без вичищання. Покажу вам результат. В коментарях питали, скільки часу я приділяю саду. Дуже мало. 15% свого часу, це в кращому випадку, я приділяю саду. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментарі. Розпочинаю я займатися своїм газоном. Я не знаю, що з цього поки що вийде, тому що я не роблю його з нуля. Зараз покажу, який він наразі в нас є. Така ідеальна, саме зелена структура. Для захисту злакових газонних трав від дводольних бур'янів. Від акумуляторний оприскувач і маленький, коли потрібно пройтися буквально по декілька рослин. Протягом 2 тижнів ми газон не косили, навіть, напевно, 3 тижні тому. Далі я ручним культиватором пройшлася по таким цим пустотам, хоча ґрунт дуже сухий, це робити неймовірно тяжко по такому збитому ще й сухому ґрунту, але трошки ґрунт потрібно припідняти його, щоб насіння війшло в саму структуру ґрунту. Але посів з нуля – це все ж таки, напевно, кращий варіант, ніж те, що придумала я. Але побачимо в кінці відео, що з цього буде, тому що вже кінець травня. Але газон можна сіяти з квітня по жовтень спокійно. Яке насіння я обрала зараз? Дивіться, це ось такий газон «Спорт Міні». Газон «Ліліпут», в склад якого ходить дуже багато газонних трав. Це дуже-дуже добре. До цього мішка ще ось такий супер ліліпут. Бачите? Ще ось. І плюс до цього всього, я все ж таки по вашим рекомендаціям, тому що я думаю, що будуть дивитись ті глядачі, які рекомендували мені, і ми обговорювали тему конюшини. Біла конюшина також буде входити в цю газонну суміш. От. До речі, я тільки зараз побачила, що сюди, в цю газону суміш, одразу і входять добрива. Дивіться, як зручно. Добрива додаємо вже після посіву. І головне, перед початком посіву, враховуючи, що тут дуже багато газонних трав, то потрібно її добре в мішку перемішати. Отже, посів. Саму цю газону суміш ми сіємо вручну, без всяких посівалок. Залізкою пройдемося і дуже ретельно, дуже щільно просіваємо по всьому ґрунту. Щодо конюшини, то її потрібно змішати з піском. Змішали з піском і також проходимось по своїй ділянці. Наступний етап – це я покриваю ґрунт таким не дуже товстим шаром ґрунту. Бажано, звичайно, брати все ж таки пісок, він легший. Він краще затримує навіть вологу після поливу, але враховуючи, що в нас ґрунту багато на полі, то я беру наш рідний чорнозем. Я вирівнюю просто поверхню, заповнюю пустоти, бо десь і альма нарила, десь каміння лежало, ґрунт присів. Тому я таким чином роблю такий тоненький шар ґрунту і вирівнюю саму поверхню землі. Також далі дуже важливо – це полив. Тому що без поливу насіння буде дуже довго сидіти на поверхні землі. І полив для газону, для насіння дуже і дуже важливе. Причому бажано, щоб ґрунт проливався, промокав як мінімум, хоча б на 5 сантиметрів. А краще всього авторський газон, де я ось придбала насіння, вони рекомендують, щоб ґрунт проливався, промокав на 10 сантиметрів. Тому полив – це дуже важливо. Зараз ви бачите газон, це буквально десь, напевно, 10 днів після посіву. Але майже ось цих 10 днів, практично в тиждень, в нас йдуть дощі. Авторський газон, у них, до речі, є канал і на Ютубі, і там вони дуже чітко, класно, коротко, українською мовою розповідають про правила посіння, правила підтримання свого гарного газону. Тому заходьте за посиланнями, вони є в описі під відео, я там все залишаю. Заходьте, підписуйтесь і отримуйте класну, корисну інформацію. Покажу вам ближче. Ось молоденька травичка. Вона ще така зовсім-зовсім маленька. Ця травичка, яка в нас була, вона велика, а ця молоденька-маленька, її дуже-дуже багато.
насіння все-все-все ідеально прокльовувалось. Конюшина, то вона сама перша пішла в ріст. Конюшина ось маленька, тут бачите, конюшинка, ось ця зелень, це є конюшина. Вона найперша пішла в ріст. Ось конюшину можна бачити. Я хочу сказати, що мені вже подобається результат. Я бачу, що молодий газон проростає, конюшина проростає. Воно ще дуже маленьке, але воно вже мені робить, як ви бачите, повноцінну зелену галявину. І це мені це подобається. Трошки ми вирівняли ґрунт. І за рахунок цього вже зі сторони можна побачити дійсно таке повноцінне зелене плесо. Класно. Він ще дуже маленький, звичайно, цей молодий газончик. Потрібно хоча б ще, напевно, тиждень-два, краще всього три, щоб ще один був такий покіс травички. Ще раз він проріс, і тоді я вже вам покажу результат. І до зустрічі у наступному відео. Всім пока-пока!